Хвиля погромів прокотилася Індією. Усе через новий болівудський фільм «Падмаваті». Він розповідає про індійську царицю Рані Падміні, яка жила у 14 столітті. В основі сюжету історія про те, як на її землі напав мусульманський правитель. Цариця вирішила, що радше вкоротить собі віку, аніж стане дружиною узурпатора. Протестувальники нібито обурені інтимною кіносценою між султаном та улюбленою героїною. Вони трощили кінотеатри, де мав розпочатися показ, та підпалювала автівки. І навіть оголосили нагороду 1,5 мільйона доларів за голови виконавиці головної ролі та режисера фільму.